Кроме того, за сутки сосредоточенными огневыми ударами нанесено поражение подразделениям Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Пристин, Болдыревка, Синиха, Белая, Комаровка, Гороховатка, Купянск, Синькова и Подвысокая Харьковской области. Уничтожено более 250 украинских военнослужащих, 12 единиц бронетехники, 3 орудия полевой артиллерии, 1 установка реактивной системы залпового огня и 17 автомобилей. Всім, хто за 200 днів знищив більше 2 тисяч ворожих танків, 4,5 тисяч бойових броньованих машин, понад 1000 ворожих артилерійських систем, 250 літаків та 200 гелікоптерів і майже 1000 безпілотників окупанта, 15 кораблів та катерів, тисячі інших одиниць ворожої техніки. Це непростий шлях до перемоги, але ми певні, він вам до снаги. Ви вийдете на наш кордон, на всі його ділянки, побачите наші рубежі та ворожі спини. Побачите, як сяють очі наших людей та п'яти окупанта. Вони назвуть це жестами доброї волі. Ми назвемо це перемогою.